Аватарки улюблених брендів та артистів стали райдужними. В чому причина? Червень – місяць гордості, Pride Month, коли ЛГБТ-спільноти всього світу відзначають свободу і гордість. Ось і в Києві відбувся Марш Рівності. Чому це важливо? Від 2 до 7% українських військових можуть бути представниками спільноти ЛГБТК+. Але держава не дає можливості їм оформити свої стосунки. Юридично ти не можеш довести, що це твоя рідна людина. Якщо з тобою щось трапиться, до тебе не зможуть прийти до реанімації, зібрати з моргу та поховати, отримати спадщину, кажуть учасники маршу. В 1991 році Україна почала шлях декриміналізації гомосексуальності. Операції дорослих зі зміни статі було узаконено в 1996 році. Але досі так і не прийнято закон про одностатеві шлюби. 51 стаття Конституції України вказує, що шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка. Змінити формулювання поки що неможливо, бо в умовах воєнного стану Конституція не може бути змінена. Невже немає способу щось змінити? Спроби були. В березні 2023 року зареєстрований законопроєкт номер 90103 про інститут реєстрованих партнерств. Відзначено, що цивільне партнерство не можна називати шлюбом, але це захист прав тих, хто шлюб поки що укласти не може. Законопроєкт отримав схвалення від 4 комітетів Верховної Ради, але поки завис. Чи повернуться депутати до нього у місяць гордості? Ми всі рівні і маємо ставитись один до одного з повагою. Ви згодні?